Івано-Франківськ поринений у спортивне свято. Столиця Прикарпаття вже вп'яте прийматиме чемпіонат України з шашок 100 серед юнаків та дівчат. Участь у ньому візьмуть понад 100 спортсменів з різних куточків держави. Що ж до команди Івано-Франківська, то вона цьогоріч рекордна. Налічує аж 25 шашкістів. Серед них шестирічна чемпіонка міста Валерія Дубова та Костянтин Дудчик, котрий у свої 11 вже має чималий список перемог. Я почав грати в шашки в садку. Я спочатку вигравав всіх своїх друзів, а потім і вихователів, вчителів. І мені сказали, щоб я пішов у шашковий клуб. Тепер я п'ятий був на чемпіонаті Європи і п'ятий на чемпіонаті світу. За результатами чемпіонату формуватиметься збірна команда України на чемпіонат Європи та світу. Змагання пройдуть із класичної, швидкої та блискавичної гри та відбуватимуться у трьох вікових групах – до 10 років, до 16 та 26. Турнір, прогнозують фахівці, буде захоплюючий, адже учасники з'їдуться найсильніші. 48 учасників вже були призерами чи чемпіонами України. 9 чоловік були призерами чи чемпіонами Європи, світу. Отакий міцний турнір буде, і особливо це буде в віковій категорії до 16 років. Чемпіонка Європи та світу, заслужений майстер спорту Ольга Балтажи, каже, нині діти розвиваються значно швидше. Якщо колись шашкістів починали тренувати з 9-10 років, то тепер малеча готова сприймати інформацію і в 5. Однак сам процес підготовки повинен відбуватися комплексно, адже спортсмен має витримувати серйозні навантаження. Як звичайна підготовка включає себе теоретичну підготовку, психологічну підготовку і, звичайно, фізична підготовка. В тому році один із старших, правда, хлопців в групі до 26 років грав 10 годин, більше трошки, 10 годин. Тобто це таке навантаження витримати. Він майстер спорту, він вийшов, його трохи хитало. Чемпіонат відбуватиметься з 1 по 8 лютого у Центрі патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери. Мешканців міста запрошують підтримати спортсменів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.